своє серце треба перевіряти не менше, ніж ви перевіряєте на СТО власний автомобіль. Це один з принципів, який збереже мотор людини. Принаймні, такої думки наш ранковий мотиватор, відомий кардіохірург і не менш відомий блогер Борис Тадуров. І за операційним столом, і у соцмережах він активно пропагує здоровий спосіб життя. Ольга Ніколаєчик пропонує цікаве знайомство вже зараз. З чого розпочинають свій день відомі люди, якими досягненнями пишаються і про що мріють. Про це не тільки. Традиційно запитаємо в нашій рубриці «Мотиваційний рамок». Він змушує битися тисячі сердець. Він перший в Україні зробив трансплантацію серця і успішно провів імплантацію механічного серця. Для вітчизняної медицини це на рівні фантастики. Своїм повноцінним життям йому завдячують дорослі діти і не лише в Україні. Головне його дітище – інститут серця, де щороку проводять понад 6 тисяч найскладних операцій. Позбутися вад та різних ускладнень, отримати шанс на життя зі здоровим серцем. Сюди їдуть пацієнти з різних країн світу. Наш гість сьогодні – заслужений лікар, гордість країни, відомий кардіохірург, легенда вітчизняної медицини Борис Тадуров. Ваш найкращий спосіб прокинутися? Просыпаюсь всегда без будильника. У меня какие-то внутренние биологические часы, которые обычно будят меня утром в нужное время. Що або хто мотивує вас зранку? Кофе и иногда крепкий чай. З чого складається ваш сніданок? Как правило, это творог, немножко меда или какое-то варенье фруктовое. Як почати ранок, щоб бути здоровим? Легкая гимнастика в течение минут 10-15 очень хорошо взбадривает. Як зберегти серце здоровим? Надо убрать из жизни сигареты в любом виде. Нужно убрать из жизни гиподинамию. То есть человек должен как минимум полчаса, а лучше минут 40 активно двигаться в день. Як часто треба перевіряти серце? Мы свою машину, каждый из нас, раз в полгода привозят на техстанцию. И делает обследование полное, меняют там тормозные колодки, масло, фильтры, чтобы безопасно ездить. Точно так же сердце требует определенных техосмотров хотя бы раз в год. Новина, яка викликала позитивні емоції. Сейчас сделал обход, все больные живы, поправляются в реанимации, все идут на поправку. Это хорошая новость на сегодня, которая меня порадовала. Новина, яка обурила. Самая печальная новость, которая вот в последнее время присутствует, это регулярный отъезд сотрудников за рубеж. Якими власними досягненнями пишаєтеся? Это клиника, я думаю, что это самое большое мое личное достижение как руководителя. Чого досягнути не вдалося? С моей стороны было бы кощунством говорить о том, что мне чего-то в жизни не удалось или не хватило. Я по-настоящему баловень судьбы. Я в 22 года уже был кардиохирургом. Мне в свое время посчастливилось сделать первую пересадку сердца. Фильм або книга, что мотивует вас и чему? Книга Киссинджера «Мировой порядок». Мне очень понравилось. Такой исторический опус, объясняющий всю мировую политику за последние там, наверное, 300 или 400 лет. Якби ви мали одну хвилину на спілкування із Богом, про що запитали б? На сьогодні, наверное, попросив би о мірі для нашої країни. Цитата, яка додає оптимізму. Цели должны быть большими, чтобы не промахнуться. Я всегда ставил перед собой очень большие цели. Початок дня – гарний час змінити звички або життя взагалі. Головне – мати мотивацію.